Петропавловська Борсягівка, сьогодні вночі було мінус 21, точніше під ранок вже. Я дивився на термометр. І ось так. Борсягівки ці київські. Там труба так димить. Холодно. Ну і інші. Люди гріються. На дахах усі труби теж димлять. Приватних будинків. І не тільки. Ось. Всі обігрівають свої оселі. Такий мороз. На Мюллерхаус не працюють, вже неділю не бачу там ні мулярів, щоб кладку клали. Ну нікого, не знаю, може холода. Кран теж не працює, не стоїть. Не на першому, не на другому, не на третьому будинку. Я не бачу. Ну, у нас так. Сонячно сьогодні. Сонечко, морозно, сонячно.